Відкриті магазини, кафе та люди, які прогулюються центром Запоріжжя. Жодної паніки. Ще кілька годин тому у місті пролунала серія потужних вибухів. Рашисти вели обстріл крилатими ракетами та зенітними ракетами комплексу С-300. Напередодні русня вдарила по енергетичній інфраструктурі Запоріжжя. У деяких районах разом зі світлом зникли вода та ФМ-радіо. Були проблеми із мобільним зв'язком. Через ракетну атаку було знеструмлено майже все місто. Раптове вимкнення електрики додало клопоту городянам. Дитині приготовить щось, розігріть. Така просто мала дитина, 2 роки. Якийсь такий дискомфорт трохи викликало. Кафе, у якому працює Олександр, відчинилося із запізненням. Десь години 3, мабуть, не було. Відсутністю світла таким чином і відсутність людей, прибутку і так далі. Енергетики змогли у найкоротший термін відновити електропостачання. До можливих проблем з живленням запоріжці підготувалися заздалегідь. Свічки закупили, повербанки зарядили, ми були повністю готові. Тобто, якщо б ми навіть і проспали, ми були б у всьому ружі. На Росії чомусь впевнені, що удари по енергетичній інфраструктурі зламають український опір. Та в жителів Запоріжжя, здається, вичерпався страх. Залишилися огида та лють до ворога. Звідки прийшли, а пішли ще далі. Так вони здохли бустрі, відсталі від нас. А для Романа удар по критичній інфраструктурі став додатковим стимулом якнайшвидше долучитися до наших оборонців. Я приїхав із Германії, повернувся неділю назад. На жаль, я не проходив службу, у мене була відстрочка. Але все одно треба шукати можливості, щоб вони повздихали. Я їм допоможу. З вірою у перемогу Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».